Євген Дмитренко «Ласунчики». Якось сиділо два найкращих друга на галявині та й цукерки їли з однієї торбинки. «О, полунична карамелька! Це ж моя улюблена цукерка!» – мовив зайчик, смакуючи смаколиком. «Я б з десяток таких з'їв!» Подивився на нього його найкращий друг, сіренький вовчок, та й сказав. «І куди б вони тобі влізли? Ти ж більше, ніж п'ять не подужаєш!» Заплигало зайчиня, зачепили його слова товариша. «То ти погано мене знаєш, друже! Я й 20 цукерок зможу з'їсти!» 20? З посмішкою запитав сіроманець. «Так, 20 полуничних цукерок та 2 шматки яблучного пирога!» Здивувався вовк, як це так? Невже таке мале зайчиня з'їсть більше за нього? «А я, – каже вовк, – зможу з'їсти цілий магазин цукерок!» «Цілий магазин цукерок – це ж набагато більше за 20, – подумав вухастий. А тоді підвівся, поглянув довкола та й мовив. «А я, коли голодний, то ладен з'їсти пирога в зріст он того дерева!» Малий показав своєю русявою лапкою на високу сосну, вершина якої виднілася поміж інших дерев. «Нічого собі!» – здивувався вовк. «З таким апетитом із десяток вовків можна проковтнути!» «А я, коли голодний, то зможу з'їсти...» Вовк зробив маленьку паузу, думаючи, з чим би порівняти свій апетит. А потім радісно вигукнув. «Зможу з'їсти височезну гору шоколаду та запити його океаном абрикосового компоту!» «Ого, як багато! Випити цілий океан! Це ж який величезний апетит у вовка!» Подумки прошепотіло зайчиня, а потім: «Ну, якщо ти так багато можеш з'їсти солодкого, то нехай остання цукерка буде твоя!» Вухастий сидів з повним животом і вже не міг більше їсти. От-от, ніби лусне! Вовк також наївся досхочу. Він поглянув на торбинку та й мовив: «Знаєш, друже, апетиту сьогодні немає. Залиш краще її собі. Потім з'їси. Це ж твоя улюблена, полунична!» Ось так і завершилася їхня суперечка щодо того, хто більше з'їсть солодкого. Вухастий попрощався з вовком, забрав цукерку та й побіг до своєї нірки. Довго дивився він на карамельку, аж поки не заснув. Мабуть, зрозумів, що сказати куди легше, аніж зробити. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте пальчики вгору. І до зустрічі на каналі «Світ казок».